У 53 містах світу заплановані мітинги на підтримку кампанії Терораша. Це всесвітньо скоординована акція, яка закликає політичних лідерів і політиків офіційно назвати Росію, нагадаю, державою-спонсором тероризму. А більше про цю ініціативу ми запросили розповісти одну з організаторок кампанії, Анастасія Дмитрук. Анастасія, мої вітання вам. Скажіть, будь ласка, як взагалі, от знаєте, виникла ідея із реалізацією, ну, наскільки ви уявляли, що це можна реалізувати, в тому числі по всьому світу, і зібрати необхідну кількість людей на підтримку? Ви знаєте, зібрати необхідну кількість людей – це завжди виклик перед організаторами. І ідея виникла сама по собі, логічно, на честь роковин з трагедії збитого літака. І це ще раз привід нагадати людям, що Росія – це держава-терорист. І вже наклалося так, що Росія, ми маємо в Україні кожен день теракти російські. І це ще один, знову ж таки, інфопривід привернути увагу суспільства і всього світу до того, що від Росії страждають мирні люди, мирне населення. Так вже сталося, що до цього доклалися теракти у Вінниці, в Краматорську. Це тільки підсилило поштовх, імпульс і необхідність проведення таких масових заходів. І я дуже дякую, тому що, звісно, одна людина ніколи не впорається з таким викликом, але я дуже дякую всім організаторам, які долучилися, які відгукнулися. Ці 53 міста – це фантастика, це неймовірні українці, які не можуть просто чекати, коли зупиниться війна і коли це все закінчиться. Ми повинні працювати кожен на своєму фронті, ми повинні тиск суспільства, він є рушійною силою, він діє на європейських політиків, на світових лідерів. Тиск суспільства дуже важливий. І тому я дякую всім, хто долучився. Це і об'єднання Виріс, Синерджі, Український центр безпеки та співпраці, Underdog.ua, художники, які намалювали ці постери, які всім-всім-всім громадам, які долучились. І кожній людині, яка вийшла, яка не полінувалася, яка знайшла сили, час доєднатися до цих акцій. Анастасія, це важливо. А які, от знаєте, міста чи країни виявилися найактивнішими? Ви знаєте, так дуже важко виділити, але ви бачите список міст у відкритому доступі, і ви бачите, от ви навіть самі робили сюжет, підбірку. Це фантастично, що це відбувається не тільки там, да, у наших сусідів, Польщі, Чехії, там, Німеччини. Тобто не тільки ті країни, які поруч безпосередньо, а і Америка, і там Естонія, і Кіпр. Тобто це величезна кількість людей, і це величезна географія цієї акції. І я сподіваюся, що вона буде тільки розширюватися, і сьогодні нас побачите ще більше людей завдяки вашій інформаційній підтримці, і ще більше людей виявить бажання доєднатися до цієї акції, вийти з цими мітингами у своїх містах, у своїх країнах, по всьому світу. А скажіть, будь ласка, чи є, це дуже важливо, чи є, Анастасія, чи є успішні кейси в цій акції вже, про що ви можете розказати? Ми будемо чекати на звіти від кожних організаторів, тому що всі надсилають свої результати, хто чого досягнув цими акціями. І, звісно, ми викладемо в соціальних мережах все, чого ми досягнули. Але я впевнена, що такий розголос потужний, і я знаю, що іноземні ЗМІ підключаються, також висвітлюють цю подію, цей флешмоб, а це вже дуже важливо, це означає, що світові лідери почують ще раз наш меседж, і я думаю і сподіваюся, що вони відреагують правильно і дуже швидко, оперативно. А загальна кількість людей по всьому світу скільки доєдналось? І ми маємо досягнути, Анастасія, повного ембарго на всі енергоносії Росії і взагалі. Її мають забанити на всіх рівнях. І це тавро терориста має бути з ними навіки. Є інформація, коротко, якщо можна, загальна кількість учасників акції по всьому світу? Ой, да це тисячі людей. Тисячі. Зрозумів. Тисячі. Дякую. Анастасія Дмитрук, організаторка акції, була зараз з нами на зв'язку. Ми не завершуємо цю тему, тому що саме зараз один із таких мітингів, він проходить у Стокгольмі. До нас долучається Аліна Зубкович, голова організації Nordic Ukraine Forum. Аліна, мої вітання вам.
Покажіть нам, будь ласка, масштаби, покажіть нам, будь ласка, картинку і розкажіть, що зараз відбувається. Доброго дня. Ми проводимо демонстрацію підтримку України. У цей момент наразі грав наш друг із Стокгольму Олаф, який співав пісню «Обійми мене, океана Ельзи». Він вивчив слова, він співав українською. У нас наразі десь приблизно 1000 людей, які прийшли підтримати Україну. Ми проводимо ці протести раз на тиждень, завжди є тема. Сьогодні тема, яку ми тиснемо найбільше, це визнати Росію країною-терористом. Ми про це говоримо з першого дня війни і вимагаємо від країн вимкнути Росію з усіх організацій, де вона досі присутня, бо це знущання над цією організацією і, звісно, над взагалі всім цивілізованим світом. З терористами не можна вести переговорів. Тому, як ви бачите, наразі ця пісня закінчилася. Так, будемо... Так, продовжуємо. Так. Алін, а скажіть, будь ласка, а чи доєднуються місцеві жителі до таких акцій? Так, дуже багато місцевих, справді, місцевих мешканців, які приходять, вони роблять свої таблички, вони малюють плакати, і це, ну, це справді дуже, дуже зворушливо, що є бажання місцевих підтримувати. Так, тут є також багато українців, багато діток. Сьогодні один маленький хлопчик виступав, читав вірша українською. Це без слів, це неможливо все слухати, але це дуже сильно показує, що чому Україна бореться за свою свободу, чому Росія має бути визнана країною-агресором, країною терористом. Саме тому, що такі діти сьогодні тут мають бути, так? Ми про це говоримо. Я вважаю, що такі демонстрації, вони важливі, тому що вони показують, що суспільство підтримує Україну, і суспільство вимагає від державних установ рішень щодо подання зброї, щодо конкретних політичних рішень щодо Росії, щодо санкцій і так далі. Тому дуже важливо, що такі акції проводяться і що так багато людей досі приходить. Зважаючи на те, що зараз літо, незважаючи на те, що зазвичай всі виїжджають із Стокгольму, тут нікого немає, приходять, багато приходять. Приходять дипломати, приходять політики місцеві, міжнародні. Дуже зворушливо, коли які-небудь там дівчата чи хлопці із різних країн, які тут, наприклад, в цій компанії працюють, приходять і кажуть, давайте ми будемо там продавати прапорці, і вони ходять, продають прапорці, ці гроші потім йдуть на ЗСУ і так далі. Тобто це реально такий міжнародний рух підтримки України. Якщо, може, ви не дуже бачите, тут дуже багато прапорів. І до цього це велика будівля, це такий великий концертний зал. Він з таким прапором, який вони весь час вивішували. А тут навпроти, це центр міста, тут, бачите, така велика скульптура. Вона кожен вечір підсвічується жовто-блакитним кольором. Тобто можна побачити, що Стокгольм, він за Україну, і це і на символічному рівні, тому ми бачимо це в просторі міста, але також ми це бачимо і на політичному рівні, тому що у всіх є розуміння чітке, що Росія має бути повністю ізольована, і Україна бореться не тільки за себе, не тільки за свою свободу, а й за свободу Європи, і не тільки. Алін, і ще одне питання вам хочу поставити. Так, ви згадали про політиків, які приходять. Скажіть, будь ласка, чи є от вже від них якась реакція, так, окрім того, що вони приходять? Чи є якісь практичні кейси? Так, весь час є певні рішення, які приймаються. Ну, розумієте, як на мене, найбільш важливе – це питання постачання зброї. І ці рішення, вони почали відразу вирішуватися з початку березня. І Швеція надає пакетами всі ці рішення, так? Результати цього. Тому це все є. Якщо аналізувати те, що було зроблено, і те, до яких певних фінансових надходжень ці всі
аспекти приводять, ми бачимо результат, він є. Ну і також певні фінансові фінансова допомога, яка надходить також українцям, які тут, я маю увазі біженцям, тобто вони весь час збільшують ту кількість витрат, які країна планує саме на українське питання збільшити. Ну і плюс, слухайте, Швеція вступає в НАТО, розумієте? Тобто ще на початку лютого і міністр оборони, і прем'єр-міністр казав, та це неможливо, ви що, і там, і всі ці розмови, ну типу, з Росією ж там, ну треба обережно і так далі. Ага, ви бачите, все, ну якби Україна показала, що вона може виграти. Всі роблять на неї ставку, всі розуміють, що справді Україна виграє. Грає, вона має це зробити і немає іншого варіанту. І ми бачимо тому і політичну, фінансову і так далі підтримку. Дякую. Дякую. Це, ну, насправді дуже підіймає, я не знаю, як глядачу, а от мені особисто передали з ті емоції, от той дух та атмосфера, яка зараз там панує, і ваші слова, вони теж надихають не опускати руки, не здаватися, і, як ви кажете, попри те, що літо, дійсно, це дуже приємно, що така кількість людей постійно приходить і підтримує, і не здається. Йдемо всі разом до перемоги. Аліна Зубкович, голова організації Nordic Ukraine Forum, і ми говорили про мітинги по всьому світу фактично на підтримку того, щоб Росію визнали країною-терористом.